Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і ми поговоримо сьогодні щодо оригінальної упаковки від компанії «Сємініс». На оригінальній упаковці від компанії «Сємініс» має бути зазначено логотип компанії, має бути зображено фото даного гібриду, назва в даному випадку – це капуста «Галаксі», кількість насіння. На упаковці вказано кількість насіння та те, що дане насіння оброблено. З іншої сторони упаковки також зазначено номер партії, дата пакування, кінцевий термін використання, зазначена назва культури, фракція, детальна інформація щодо того, чим оброблено насіння. Також зазначено те, що насіння відповідає вимогам ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.